На Мукачівщині у селі Лохово дорогу капітально не ремонтували кілька десятків років. Голова населеного пункту каже, що село дотаційне і необхідних грошей з власного бюджету виділити були неспроможні. Грошей у нас немає нічого, ми дотаційна сільська рада, нам навіть на зарплату, щоб ми отримали вчасно, нам дає райдержадміністрація дотацію, щоб ми отримали вчасно гроші на зарплату. Тим не менше, цьогоріч гроші на ремонт надійшли з обласного бюджету. Доцільності робити тут ямковий не було. Дорожнє покриття перебувало у жахливому стані. Тут запланований поточний ремонт, поточний середній. За результатами торгів виграла фірма ПБС. Кошти, які виділені на сьогоднішній час, на цей рік, це сума 4 мільйони гривень. За дані кошти буде проведено кілометр 56 суцільного асфальтобетону. Згідно проєкту, передбачає ямковий ремонт, вирівнюючий слой 2 см, а також верхній слой 4 см. І ще плюс є кілометр 900 ямкового ремонту. Це від звідси до, ну, практично до Іванівців. Роботи розпочали 16 вересня. За цей час вже вдалося зробити чимало. Почали ямкою ремонт на участку, де був суцільний асфальтобетон, ямкою ремонт, ремонт обочин, і пройшлося вже 540 метрів вирівнюючого шару 2-сантиметрового і суцільного шару 500 метрів. Сьогодні робимо другі 540 метрів вирівнюючого шару. Як проходять ремонтні роботи і чи впоралися виконавці з поставленим завданням, з'ясовував голова ОДА. Скільки ви даєте гарантії на цю дорогу? Там я в договорі, я виконроб, я тим не... Скільки у нас? Від 5 років. От 5 до 10 років, так чи ні? Так. Люди мають знати, скільки ви даєте гарантії на цю дорогу. Бо ми кожен 2-3 роки це робити не... Дуже великі кошти. Скільки коштує кілометр такої дороги? 4 мільйони. 4 мільйони. Виконаними роботами в Лохові Ігор Бондаренко залишився задоволений. Побачили, що дійсно наші кошти на вітер не брошені. Наступним об'єктом, який проінспектував керівник облдержадміністрації, стала багатостраждальна Прящівська об'їзна. При ремонті цієї дороги врахували її експлуатацію вантажівками. Дана ділянка дороги кілометр 700 коштує, згідно укладеної угоди, 23 мільйони 849 тисяч. Чому так дорого? Тому що це дорога, згідно проєкту, передбачає 20 сантиметрів ресайклінга, це усилення основи, потім 6 сантиметрів вирівнюючого слою, і це все має накриватися 5 сантиметрами основного слою асфальтобетону. Дана така конструкція може витримати більше 40 тонн. Однак роботи тут ще не завершені, та й навряд чи вдасться це зробити до кінця цього року. Щоб доробити цю ділянку до кольця, вирівнюючу ділянку, вирівнюючу, нам ще потрібно 8 мільйонів. А скажіть, будь ласка, ми другий слой не будемо накладувати цьому році? Цей рік вже не покладемо. Він до другого простоїть, але на другий... Він простоїть, це асфальт. Нормально простоїть? Він не є крупнозарисний, він не пористий. Він... Скільки тут сантиметрів зараз? 6. І витримає. Ну, я задоволений роботою, яку зробила фірма «Технобудцентр». Я скажу так, качество мені подобається. Це тільки перший шар. Да? Я думаю, що другий ми в наступному році, коли ви маєте бажання це зробити? При першій можливості. При першій можливості. Добре, можливість ми знайдемо, я думаю, десь весні. Додамо, що голова ОДА доручив директору комунального підприємства «Будкомплектторг» проконтролювати й виконання робіт біля переїзду, де дуже великі перепади асфальту. Внаслідок постійних накладень додаткових шарів і чимало водіїв нарікають на пошкодження автівок саме на цій ділянці автошляху. Іван Іванович, ми маємо це зробити, і це обов'язково. Добре? Якщо там потрібні деякі кошти, то нам треба їх знайти і відпрацювати. Зробимо обов'язково, бо я за цей перепад вже казав, Іван Іванович. Наступним об'єктом, який проінспектував Ігор Бондаренко, стала дорога до лісарні. Ми також вже неодноразово розповідали про її плачевний стан. Ситуація тут покращилася лише частково і лише на певних ділянках. Однак тут з'ясувалося, що підрядна організація дуже легковажно поставилася до своїх обов'язків і не дотрималася стандартів виконання ямкового ремонту. То, що ми бачимо зараз, це недотримання технології ямковості, іде досить
суттєве збільшення асфальтобетону. Тобто по технології дана ямковість має бути з основним слоєм асфальтобетону, який залишився. Тобто відповідно полотна. Тут ми бачимо 3, місцями 2 сантиметра перерозходу. Підрядник приносить акти виконаних робіт. Ми з ним йдемо, перед тим як підписувати акти виконаних робіт, ми з ним проміряємо всі параметри дороги. Горе-підрядник так щедро латав деякі ями, що на чималий відрізок дороги просто не вистачило асфальту. А між іншим, на ці роботи було виділено 1,5 мільйона гривень. Наші люди доручили свої кошти, як люди, які дійсно платять в бюджет кошти. Да? Ми поповняємо бюджет, це дуже тяжко, а хтось от так от використовує ці кошти. Тому правильно було сказано, це контора. А ми маємо працювати з фірмами, які роблять це качественно. Наразі буде створена комісія, яка проведе обстеження і визначить, за які роботи підрядній організації буде перераховано кошти, а що залишиться без оплати. І насамкінець голова ОДА запевнив, що такі обстеження доріг стануть традиційними, і платники податків знатимуть, на що спрямовують їхні кошти.